купляємо, чемпіони, купляємо ось цю штуку. Все-таки вчора хотів її купити, сьогодні купуємо. Потім покажу, що це таке. А зараз я вирішив плюс 4, плюс 5 вийти. Ну, тобто, поки що плюс 4. А далі подивимось, що попробую поставити нові рекорди. Пам'ятаєте, я зараз маю ціль по влогу у цьому, влог до цілі. Ось так, зараз мене перевіряють. Тепер ми маємо зрозуміти, що там потім будуть газоутворення, проблеми з метаболізмом, проблеми з засвоєнням, знешкодження. Подальше постійний ріст населення, автомобілів, кожна сім'я має. Перенесіть фрукти, взагалі віддаліть фрукти подальше. 3-5 автомобілів. Як збільшиться цей вплив на наш світ, я не знаю. І кажуть, давай, давай, давай. Мінус 3-й поверх. Я думаю, що майбутнє, якщо так будуть збільшуватись електромобілі або взагалі всі мобілі по світу, мінус 5-й, мінус 7-й, паркінги там 11, 12, 13 поверхів вниз. Ну, бо деколи ось паркується там. Чуєте, машинка паркується. Нема місця просто, так? От я зараз спустився на мінус 3-й, щоб припаркуватися, бо місць немає. Як ви думаєте, взагалі, майбутнє за автомобілями чи автомобілі перейдуть в щось таке нове, щось літаюче, так, як вертольотики, там, тому подібні речі, бо насправді бачу актуально, що є проблема. Велика проблема, велике нерозуміння того, як подальше постійний ріст населення, автомобілів, кожна сім'я має по 3-5 автомобілів. Як збільшиться цей вплив на наш світ, я не знаю. Але одне, що я знаю точно, що треба максимально шукати оптимістичні варіанти. Бо якщо ми їх не будемо шукати, їх будуть шукати, можливо, інші люди. Якщо ніхто не буде шукати, то просто буде срака. Так що погнали працювати. У мене ще зараз тут мікроплан. По дорозі зробив сьогодні прибирання, чистку таку, знаєте, поприбирати все старе, весь хлам, почистити. Чуєте який звук? І я цим займався, тому погнали далі. Що буде далі? Маю для вас дуже цікаву тему поєднання продуктів. Я сьогодні, як би не хотів, не міг вписатися стосовно всіх консультацій, нових учасників. Ну не міг ніяк вирвати той час, щоб присісти спокійно та поділитися для влогу. Знаєш, для мене цінно поділитися поєднанням білкових, вуглеводних продуктів, жирів. Я просто взагалі дуже такий педант до поєднання багатьох продуктів. Та, я завжди кажу 50 плюс нутрієнтів. Взагалі-то їх 70, але 50 плюс нехай базові, важливі, які дуже важливо поставляти щоденно в організм. Я з цим буду працювати. Я обіцяю, що запишу. Можливо, вдасться сьогодні навіть зробити це. Коли буду їхати, я запишу. Купляємо, чемпіони, купляємо ось цю штуку. Все-таки вчора хотів її купити, сьогодні купуємо. Потім покажу, що це таке. От таку, я таку штуку, коротше, беру. Не знаю, ви мене бачите? Отак. Супер. Беру чайник і беру ту штуку. Блін, я нажав кнопочку і воно мені не почало записувати. Так. Отак. Супер. Беру я, значить, чайник і ту штуку. Зараз подивимося, що мені дадуть якийсь дисконт. Зараз побачимо. Бо сьогодні знову ж таки святкую 25 років. І кажуть, давай. Цікаво, чи дадуть, чи не дадуть. Там зараз все фіксую, зараз буду оформляти. І в спортзал саме чайник, ту штуку для того, щоб приготовлювати зверху салатики, щоб ми собі могли готувати і персонал. Корисне харчування має бути в команді. Так. Коротше, ділюсь розчаруваннями, тому що мені не дали дисконт, я такий, типу, о, привіт, кажу, а дисконт як буде? Вона така, ну, то не на всі товари, типу, чувачок, ти собі не наглій, там і так хороша ціна. Ну, я як слухняний хлопчик, послухав продавщиню, кажу, добре, не буду нагліти, так і вже буде. Та от і виходжу, пакуночки куплені, треба йти. Валимо вперед і рухаємось до нових звершень, подивимося, що з того вийде. Ось так, зараз мене перевіряють.
Вика Юрина? Gracias. Muchas gracias. Так що така-то штука. Перевірили, можна виходити. Сказали, що я нічого не вкрав, хоча мене треба знати. Ось. Я навіть сам собі не можу довіряти, тому... Фух, я, знаєте, трішки хвилююсь, тому що не знаю, як я буду використовувати цю штуку. Вона робить дуже багато класних форм. Дуже. Але я не знаю, як нею користуватися. Так, я ніби наушники десь поставив, зараз буду дивитися. Все, я погнав. Погнали разом! Вирвався, відділяю час свого відпочинку для того, щоб записати вам поєднання продуктів. Насправді це дуже важлива тема. І перш ніж почати описувати поєднання продуктів, а саме вуглеводне, білкове, там, жирова складова, чи взагалі як поєднювати, хотів би поділитися таким чимось незвичним. Незвичним в тому плані, що я зараз починаю харчуватися по шкалі раціонального харчування цей тиждень плюс 4. І це дуже багато їжі. Я звик їсти менше. Дуже великі об'єми, дуже велике навантаження моральне. Прикиньте, їсти більше. Це звучить навіть дивно. Тобто людям розкажи, що там на шкалі плюс 5, плюс 4 треба, по-перше, скинути всі важкі наркотики, всі легкі наркотики. Можна залишити лише один. Типу легенький стимулятор, як кофеїн, там, та, в какао чи в каві. Вимикати будь-які цукри, будь-які стилі підсолоджувачів, будь-які молочні продукти. Там дуже багато всяких фішок. І великий об'єм їжі. Величезний об'єм їжі. Мені дружина зробила салат з всіх нутрієнтів, які були прописані. А він вийшов майже 2 кілограми, я ще не доїв. Тому після того, як я запишу це відео, я, напевно, буду його доїдати. Зараз я попиваю чарівний напій, який я не можу всім рекомендувати зараз у такому публічному відео. Я рекомендую його в раціональному харчуванні тим людям, які входять в режим харчування, у яких немає там язви, гастриту, які мають розвинутий метаболізм, нормальний метаболізм, коли немає сильного збою. Це оцет з водичкою, яблучний, непастеризований або пастеризований. Ось, як кислота, яка стимулює шлунковий сік, краще працювати, особливо при великих об'ємах їжі. Це насправді рятує. Але зараз не про це. Я вам трішки поскаржився, пожалівся. Шкала супер раціонального героя, раціональний Бетмен, скажімо так, чи Супермен, або еліта раціонал. Там, коли піднятися на плюс 5, є нові рекорди ментальні, фізичні, там дуже-дуже з одного боку складно, але люди з нуля, наприклад, чи з мінус 3 рівня не можуть перейти на плюс 5 отак. Я вишу постійно там плюс 3, плюс 2, плюс 3, плюс 2, плюс 4, ну рідко, там декілька днів, потім назад плюс 3 спригую, так? А зараз я вирішив плюс 4, плюс 5 вийти. Ну, тобто, поки що плюс 4. А далі подивимось, що попробую поставити нові рекорди. Пам'ятаєте, я зараз маю ціль по влогу цьому, влог до цілі. Поставити рекорд по підтягуваннях 55 разів, віджимання 90, бруси на брусах зробити 65. Правильно? Так, бруси 65. 90 віджимання і підтягування 55. А 65, 55, 90, так. Я подивлюся, чи мені вдасться на рівні раціонального харчування, от на цьому левелі, плюс 4, вийти на нові показники. Якщо вдасться, це буде супер. В принципі, тоді в мене є шанс за 100 днів все-таки дійти до того результату, тому що на старті, от щоб ви розуміли, я на брусах робив 50, 55, максимум. Та кожен раз після цього вже дуже важкий. От зробити 65, здавалося б, там 10 накинь, ростик і все. Ага. Насправді ментально, фізично дуже важко. Бо твоє тіло там рік-півтора робило цей показник, і ти зараз хочеш збільшити, а фізично ти не можеш. Бо там якраз на цьому 55 це твій максимум. Тобто вже тіло не могло. І найважче мені зараз здається підтягування. Бруси більш-менш йдуть добре.
і віджимання залежно від дня, тому що там і позиції залежить, і день, тобто в якій постановці рук робити це, так? Тобто важливі фактори. Я тестую, наразі теж важко. Ось, але зараз перейдемо до поєднання продуктів, щоб я коротко забіг в ефір, записав вам цей влог, так? Бо для мене цінно. Я би на вашому місці розділив собі, що білкові продукти, жирні продукти приймати подальше від вуглеводів будь-яких, та в тому числі довгограючих, типу кашу. А так як ми суспільство дуже розумне, от багато людей кажуть там поєднувати страву, оця тарілка американська, європейська, та коли ти дивишся на неї, ти розумієш, що людині, по-перше, буде збитий pH шлунку, а коли збитий pH шлунку йде вплив на підшлункову, а коли йде вплив на підшлункову і на виділення жовчі жовчного, починається збій ензимів, починається збій виділення жовчі, а саме її пульсація, збій шлункового соку, підвищення в лужну сторону, і потім збій по кишці pH. Тобто, а коли збивається в кишці pH, це не весело. Бактерії починають жити зовсім по-інакшому. Тобто жити навіть там, де вони не мали би жити. Тобто вони живуть більш-менш в лужному середовищі, в товстій кишці. А так як вони не мають що там їсти, вони мігрують. Вони роблять велику міграцію, як пташки, коли перелітають там з півночі на південь, наприклад. Тепер ми маємо зрозуміти, що там потім будуть газоутворення, проблеми з метаболізмом, проблеми з засвоєнням, знешкодження добрих бактерій полісахаридних на моносахаридні, та злі бактерії. Відносно злі, має бути пропорція 80 на 20, але все рівно пропорція збільшується у сторону поганих. Там погане самопочуття, втома, поганий сон. Ви розумієте, це дуже велике замкнуте коло. Тому я би не рекомендував вам цю тарілку брати і їсти тарілкою. Та? Хочете кашу? З'їжте кашу, через 2 години з'їжте там до неї додатково там курятину. 2-3 годинки після каші. Ну, от зробіть цей крок, хоча б перший крок, це вже ви будете входити в певний рівень там мінус 1-0 раціонального харчування. Таке розділення. Перенесіть фрукти, взагалі віддаліть фрукти подальше. Замініть їх на горішки або насіння. Причому будь-які. Ну, найкраще, звісно, по складу нутрієнтному, це насіння соняшника, гарбуза, я говорю про натуральні, бо деколи навіть клієнти клубу, які приходять до мене, у них в програмі прописано натуральні, то вони шукають якісь смажені, солені, тобто те, що мозок стимулює як дофамінову реакцію, коли насилається звіти, ти це контролюєш, людям допомагаєш з того спригнути. А коли ти сам, от, наприклад, ти дивишся це відео, можливо, ти в моєму клубі по якійсь першій причині там фінансів, чи, можливо, недовір'я, не вступивши в мій супровід, то ти маєш розуміти, що там є дуже багато маленьких нюансів. І краще вимикати режим супергероя, краще задавати коментарі під цими відео, під відеопостами, тобто це дуже важливо. Ще одне поєднання, ну, я сподіваюся, що ніхто цього не робить, компоти запивати водою можна. Водичка тихенько стікає по шлунковій стінці, да? Тобто вона там не сильно впливає на pH, бо кислота і водичка, якщо ви подивитесь, там реакція майже нульова. Вона собі легенько стече, піде в кишку. Але якщо у вас є гастрит, язва, рефлюкси, відрижки, сильний метеоризм, краще воду трішки пересунути. Або випити до прийому їжі, або пізніше. Я вже не говорю, щоб просто викинути компоти, газовані напої, там, чи той самий вода з лимоном, чи вода з якимось цитрусовим. Ні-ні-ні, просто попийте зразу воду, тепленьку краще, для того, щоб стимулювати жовчний міхур, щоб не було застою жовчі, та, ну, ніхто ж з вас не хоче отримувати камінчики в жовчному. Ну, це ж холециститик нікому не потрібен, і, в принципі, як винагорода до смачного харчування в лапках, та, те, що там пропагандує Америка, чи, можливо, стиль харчування американський, ті фастфуди, молочні продукти, тому подібні, вони до цього ведуть, до застою жовчі, тому що, по-перше, збивається шлунковий сік, а коли він збитий саме в лужну сторону, виділяється менше холецистеоніну, коли відкривається сфінктер зі шлунку, і коли падає цей комок, вже не так яскраво виділяється жовч. Це перше, вона виділяється саме тому, що холецистеонін в великій кількості виділяється і стимулює. Коли цієї стимуляції немає, ні ензими з підшлункової, ні жовчного не йдуть
жовчі саме, так? Не виділяється такій кількості листів жовчі, а це до добра не приведе. Розумієте? Завжди над цим думайте, завжди дивіться, бо в подальшому йде пошкодження глікокалексу, тобто от ви берете рибу, та? Риба, вона має такий слиз. Той слиз є в вашому кишківнику, який продукує клітини, бактерії, тобто вони отак захищають вашу кишку автомат. А коли у вас йде збій pH в шлунку, в подальшому йде руйнування цього глікокалексу. Наприклад, коли з'їсте багато цукру, воно може зруйнуватися на 2-3 години і пошкоджувати ваші стінки. Уявіть собі, що ви без масла починаєте заводити мотор автомобіля. І це кепська справа, кожен механік знає, що відбудеться. Ну тут навіть не треба бути механіком, ви можете собі уявити, що це буде, наскільки це буде шумно та наскільки це буде небезпечно. Є такі от базові поєднання, я не буду вас зараз перевантажувати інформацію, тому що нема в цьому змісту, але ви про це пам'ятайте і запишіть собі обов'язково, перегляньте ще раз це відео, вже якісь маленькі кроки зробіть, щось незрозуміло, обов'язково в лінку цього YouTube-каналу, або Facebook, або TikTok, або Instagram, в основному профілі завжди є лінк на міні-курс. У нас є місця в них обмежені, ми частково деколи їх очищаємо, коли вже люди пройшли, коли вони там вже зависли, тобто, щоб вони не займали місце, а нові приходили і навчалися, то ми деколи чистимо, але переважно місць обмежена кількість, там у нас є там ліміт. Тому, будь ласка, заходьте, підписуйтеся, отримуєте максимальну інформацію. Якщо у вас немає грошей, чи немає довіри, чи немає чогось такого, тобто ми цей курс зробили повністю безкоштовно, ми заморочились, місяць часу його докручували з командою. Насправді його вартість більше $267, ми так підрахували. Ви отримуєте його безкоштовно. Тому приходьте туди, якщо якісь запитання є, обов'язково пишіть. Якщо вам потрібно сконтактуватися з нашим відділом турботи, який працює зовнішній, тому що у нас є внутрішній, який працює з клієнтами, і зовнішній відділ турботи, який працює з потенційними клієнтами, та, який допомагає, можливо, розвіює якісь страхи, а можливо, навпаки, говорить вам, що вам не потрібно, наприклад, до нас, тому що у вас все окей. Ну, це буває насправді теж, тому що, наприклад, навіть не тому, що все окей. Я стараюсь не брати діабетиків першого типу з стажем більше 10 років, яких збита підшлункова і глюкогон, і інсулін дуже розхитані, та? Тому що там дуже йде сильний синхрон з медиком. І коли ти працюєш в такому стилі, це велика кількість інформації, велика кількість потоку і дуже дорогий супровід. Не кожна людина собі зможе це потягнути. Та? Але щоб ви розуміли, вони колять собі різні пігулки, тобто Озамбік, наскільки я не помиляюсь, є така, є такий препарат, який там блокує певну кількість виділень якихось. Я точно не розбираюся в цьому, бо препарати появляються щоразу нові. То вони платять за місяць 150-200 євро, а в рік це ж виходить там 2-2500, тобто все відносно, так? Краще зразу на початку доглядайте за собою, не доводьте себе до якихось хронічних хворіб, станів, не вбивайте свій організм автоімунними захворюваннями. І для цього якраз от поєднання продуктів – це одна з баз руйнування здоров'я людей. Я думаю, що якщо це відео тобі зайшло, якщо ти будеш використовувати базові речі, переходиш і підписуєшся на міні-курс, який знаходиться в лінку, саме в основному профілі на головній сторінці або там в коментарях, то ти вже дізнаєшся більше чи менше, і ти себе захистиш. Я на твоїй стороні, я працюю для того, щоб допомагати тобі бути в формі, бути здоровою людиною, на славу Богу. І це мені додає натхнення та енергії. Дякую тобі, що ти був сьогодні зі мною. Такий ось влог вийшов, та як вийшло, так вийшло. Я насправді дуже хотів записати відео, просто розриви по консультаціях, нові клієнти, нові учасники, заміни, паузи. І оце все, знаєте, обновлення програм завтра. Я не знаю, як завтра ще буду записувати, тому що крім великого потоку, завжди ти маєш відслідковувати, де коли цілий день де на обновлення. Це потребує часу. Я дуже радий, що я зміг вийти саме ось зараз поговорити з вами трішечки, та от з тобою, прямо так в камеру, привіт. Чи я не забув нічого сказати? Ні, не забув. Будь ласка, передивись ще раз відео, вмикай і вимикай поєднання, які я проговорив, і ти вже відчуєш перші результати, я тобі обіцяю. Па-па, з тобою був Ростислав Романів, євродієтолог.